це диспетчерська центру швидкої допомоги. Щоб перевірити, наскільки швидко на виклик приїжджає карета швидкої, о 17-й годині ми зателефонували до Родіони Струс із села Михайлівка під Гаєцького району, яка о 14:30 викликала невідкладну допомогу для своєї матері. Ви сьогодні зверталися у швидку, так? Так, так, так. Скажіть, будь ласка, наскільки швидко приїхала бригада? Бригади ще немає, так? А скажіть, будь ласка, з якої причини ви звернулися? Жінка стара, вона піднімається, то опускається, то піднімається, то опускається. Головний диспетчер Марія Солтис відповідає за Кременецьку та Бережанську станції. З 10 до 17 години до неї надійшло близько 30 викликів. Розповіла, на виклик у село Михайлівка вже виїхала бригада швидкої. Бригада виїхала. Але в них там були термінові ще виклики. Я зрозуміла. Перед тим були виклики, вони були саміті, але звільнилися, вже виїхали. У диспетчерському пункті працює 6 осіб. Щоб обслуговувати область, цих працівників недостатньо, каже заступник директора головного лікаря Тетяна Сухарська. Ми вже маємо підключену всю область. Фактично за день обслуговуємо десь близько 450-500 викликів по цілій станції Тернопільської області. При зверненні громадян диспетчер розпитує, чи їм потрібно консультацію, в нас працює лікар-консультант, чи потрібно негайну допомогу при екстрених викликах, тобто які потребують негайну допомоги, коли життю людини щось загрожує, бригада виїжджає терміново. Коли немає бригади вільної і виклик не є екстрен, то може бути певна затримка у виклику. І пропонують хворому викликатися дільничого лікаря сімейного, коли стан не є гострим. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини.